Денис Розенков із Запоріжжя, як і обіцяли, ми сьогодні будемо робити перекличку регіонів. Денисе, добрий день вам. Ви з нами, бачимо вас і, сподіваюся, зараз почуємо. Розкажіть, як ніч минула в Запоріжжі і що зараз у місті відбувається? Здравствуйте, студія. В Запоріжжі ніч минула досить складно, скажімо так. Більшу частину усі городяни провели у бомбосховищах. Було три потужних, як їх називають, військові переходи над містом. Розривалися ракети. Тобто руйнувань по інфраструктурі міста зараз немає, але люди досить налякані, у багатьох повилітали шибки, трусилися дома від взривів. Зараз в місті спокійно. Єдине, що скажу, що теж, як у більшості міст по Україні, тут змінили графік введення комендантської години, тобто зараз вона буде тривати з 7 вечора до 6 ранку. Маємо інформацію по області, по Бердянську, зокрема по окупованому Бердянську. Там під час операції, називаємо її так, операції захоплення міста, окупантами постраждало двоє цивільних людей, одного чоловіка було вбито, одного поранено. За наявною інформацією, ці постраждали були охоронці підприємства Бердянські жневарки. Чоловіка цинічно вбив російський військовий, коли українець відмовив йому давати свій телефон, щоб той міг зателефонувати додому в РФ. Також скажу, що мер міста Олександр Свідло відмовився спілкуватися з окупантами. Міська влада у повному складі зараз перебуває, в укритті. За даними посадовця, Бердянський відділ поліції наразі розформировано. Частина комунальних служб не працює міський транспорт, він зупинився. Також сьогодні відмовилися виходити на роботу медики дитячої та дорослої поліклініки, але місцева лікарня продовжує працювати. Попри окупацію, бердянці не втрачають міцності духу. Сьогодні група містян підійшла до міськради і в очі окупанту, в очі непроханим цим гостям заспівала гімн України. Це відео, я сподіваюся, вже бачили багато людей. Ще скажу, що наразі Бердянський район майже весь окуповано, ворожа техніка спостерігається у різних громадах, ми постійно підтримуємо зв'язок з ними. З учора місцеві жителі селища Осипенко, це поряд з Бердянськом, повідомляли про те, що російські військові зайшли до їх села, вони там розграбували школу, розташувалися, поставили військову техніку, а вночі цю техніку підігнали майже впритул до будинків місцевих жителів, ймовірно, щоб так якось убезпечити себе від можливої атаки українських військових. Вже є інформація, що ці окупанти заходять до місцевих жителів, до будинків місцевих жителів і вилучають телефони, намагаються покрити
носії інформації. Ось ми бачимо саме ці кадри, це село Осипенко. На них видно, як, що роблять у селі окупанти. Наразі це поки вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Будемо повідомляти вас про те, що в нас відбувається в студії. Дмитре, ще перепитаю у вас. Вчора, коли почали говорити про те, що техніка росіян заходить до Бердянська, в Запоріжжі почали роздавати зброю усім охочим. Мене цікавить, як зараз у вас працюють відділи тероборони і чи є черги до лав? Черги до лав тероборони не просто є, вони величезні, тобто дуже багато народу хоче записатися у лави тероборони. Наразі навіть відмовляють людям, тому що ну, дуже велика кількість людей хоче робити тероборона. Я не можу зараз сказати, бо ця інформація є секретною, тобто усі, хто записався. Ну, почули Запоріжжя.